Почали тумани йти. Я сказав, не любиш ти. Зажурись під снігом гай. Я сказав, і що ж. Добрий вечір. Ми Галицько-Донбаський гурт «Назва», і це вже наша історія, бо Ярослав Яровенко з Горлівки, з Донецької області, я Павло Гоц зі Львова, з Галичини, і то так знаходиться по дві сторони України, прям радикально, на сході і на заході. Піду на дно! Йде, йде! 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 Воу! Ми не це гучно сказати, що ми об'єднуємо прям Україну зі сходу і заходу. Ні, ми просто стараємося все найкраще, що є в Україні, поєднати в нашій творчості. Тому у нас є і цитати на українських класичних композиторів, і не тільки класичних, і навіть деяких сучасних композиторів, цитати з літературних творів, як прадавніх, як сучасних, як і розстріляне відродження шістдесятників, так і просто якісь такі натхнення всього, що відбувається в Україні в культурному і мистецькому світі.